2021 рік – змін та можливостей, кажуть астрологи. Символ нового року – металевий бик. Ця тварина сильна та працьовита. Тож, аби у прийдешньому році вам усміхнулася удача, варто докласти зусиль. 2021 рік – він буде легше, але все-таки розслаблятися не стоїть. Наступаючий рік – він благоприятен буде дуже для роботи. Тобто, для початку, я вже повторююсь, нам потрібно знайти свій путь і своє призначення, бути на своєму місці. І цей рік, він требує від нас усилий в труді. Аби завоювати прихильність металевого бичка, астрологи радять поставити в оселі маленьку скульптуру тварини, а новорічний стіл прикрасити свічками сріблястого або білого кольору. Бик у нас домашнє животне, тому Новий рік ми в обов'язковому порядку повинні зустрічати вдома, в кругу близьких людей. Обираючи святкове вбрання, стилістка Анна Неженець радить зупинитися на відтінках білого, молочного, світлорожевого, бежевого та сріблястого. Натомість, каже, яскравих відтінків варто уникати, аби не розгнівати символ. Світлі відтінки, молочний, білий, завжди актуальні, завжди будуть дивитися виграшно, завжди виглядять елегантно, актуально буде і в ресторані, і на корпоративі, і конкретно в новогодню ніч, і в домашніх условіях. Окрім традиційного святкового вбрання – сукні, стилісти рекомендують звернути увагу на брючні та вовняні костюми. Для завершення новорічного образу – макіяж. Візажисти кажуть, стрілки, сяюча шкіра, золоті тіні на повіках та яскраві губи – це тренд нового року. Я на Катюше сделала голливудский макияж. Это классика, которая подойдет на все случаи жизни. Сочетание стрелочек и красной помады. Это отличный вариант и для новогодней ночи, и даже как дневной вариант для какого-то мероприятия. А от зачіска в новорічну ніч має бути простою та лаконічною. Безпрограшний варіант – це легкі літящі локони без излишнього об'єму. Також дуже популярні зараз прически з ефектом влажних волос. Щодо новорічного столу, українці звикли до традиційного новорічного меню – олів'є, холодцю та бутербродів з червоною ікрою. Шеф-кухар Дмитро Ягупов каже, серед кулінарних трендів цього року незвично приготовані класичні страви. Одна з них – оселедець під шубою. Для приготовлення рубленої сєді під шубою нам потрібна селедка, маринований лук, отварний картофель, отварні яйця, свекла отварна і морковь. Заправимо її домашнім майонезом і у нас буде особа ізюмінка – це копчена свекла, перебита з крем-сиром. І при подачі ми все це к этому всему добавим ікру мойви, щоб придати вот этот новогодній вкус. За рецептом – відварені буряк, картопля, морква, яйця та оселедець. Усе нарізати кубиками. Майонез, сіль, перець та маринована цибуля за смаком. Для приготування соусу 100 грамів запеченого буряку та 100 грамів сиру фета збити блендером. Спочатку на тарілку викладаємо соус, далі готову суміш. Прикрашаємо ікрою мойви та зеленню. Також на новорічному столі має бути основна страва. Для новогоднего стола достаточно 3 закуски, 2-3 салата, горячая закуска, основное горячее. Традиционное основное блюдо – это новогоднее рождественское, это утка. И как раз в этом году это максимально актуально, год быка, не рекомендуется готовить говядину, а утка в самый раз. А от що рекомендується на додачу – піднесений настрій, щирі побажання та позитивні емоції. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».